22 рибальських сітки з раками та рибою. Таким є результат рейду на річці Сейм. Наразі в Україні діє заборона на ловлю риби, адже триває період нересту. Виключення становить тільки любительська рибалка, добова норма якої 3 кілограми на одну людину. Під час проведення рибоохоронного рейду на території було виявлено 22 заборонених знаряддя лову, а саме сіток, виготовлені сітка з тестового матеріалу. Раки і риба, які знаходились в життєздатному стані, були випущені назад в водне середовище. Подальшому на ці заборонені знаряддя лову були складені акти безгосподарського майна. Подальшому ці сітки будуть знищені.